Хорошо, все, сюда. Теперь я вас прикрою. Но вы коленочки чуть-чуть приподнимете, чтобы свинец не убежал. Или будете держать вот тут красивой рукой. Микола Федорович вже вдруге приходить на медичний огляд до лікарні Мечникова. Чоловік розповідає, в зоні бойових дій він лікарював поранених бійців. Тепер сам потребує медичної допомоги. Тут раз мене приводили ІКТ, виявили, у мене спина болить, дуже сильно була. Потім була там травма, рука зараз росте, травматична така. Зараз зробили. Віталій вже 5 років захищає Україну на Сході. Каже, проблеми зі здоров'ям турбували його давно, але через службу не мав можливості зробити потрібні обстеження. Тепер він у відпустці. Тож вирішив скористатися нагодою і проконсультуватися з лікарями. Не повірити, хочу дізнатися більше про своє здоров'я. Нерви турбують, сон порушений, тиск. Медичний огляд атовців та членів їхніх родин у Мечці проводять регулярно – 1-2 рази на місяць. Цього разу по допомогу до лікарів приїхали понад 50 людей з усієї Дніпропетровщини. Їх прийомили 23 різні спеціалісти. Ми кожного приймемо, кожного обслідуємо. Всі необхідні дослідження, МРТ, КТ, те, що вони не можуть зробити в будь-якій поліклініці, тут, в Мечниково, вони проведуть. Это за считанные часы. Вот именно такая помощь нужна нашим ветеранам, нужна их близким. А для этого мы проводим эти акции. В медзакладі кажуть, не всі атовці змогли приїхати сьогодні на консультацію, але їх обстежать, коли їм буде зручно. Олександра Філь, Борис Єфімов, Open News, телеканал «Відкритий».